На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас. Сьогодні у «Подіях» ви побачите. Хочете перезимувати? Оформляйте субсидії. Щоправда, далеко не всі зможуть скористатися таким видом допомоги цього року. Близько 60 кращих учнів Коломийщини стали гімназистами. Коломию відвідали письменники Сергій Гридін та Олена Ришко. Громада села Нижній Вербіж освятила давню пам'ятку – хрест на честь скасування панщини. Коломийська пілотна школа запрошує на навчання курсантів. Хочете перезимувати? Оформляйте субсидії. Щоправда, далеко не всі зможуть скористатися таким видом допомоги цього року. Законотворець суттєво змінив умови для отримання субсидій. Що робити, аби все-таки зменшити оплату комунальних послуг? Дивіться далі. Домогосподарствам, які використовують природний газ або електричну енергію для індивідуального опалення, житлова субсидія розраховується з 16 жовтня до 15 квітня включно, розповідають у департаменті соціальної політики. Для розрахунку житлової субсидії до розрахунку включаються доходи за перше півріччя 2018 року, перший і другий квартал. Наголошую на тому, що сплата обов'язкової частки платежу у зв'язку з новими змінами з 1 травня є обов'язковою. Окрім того, повідомляємо про те, що на опалювальний період норма споживання природнього газу для індивідуального опалення зменшена з 5 кубічних метрів порівняно з минулим роком до 4,5 кубічних метрів газу на метр квадратний опалювальної площі. Якщо сім'я має заборгованість із сплати комунальних послуг більш як 340 гривень, то їй призначать субсидію за умови погашення боргу або наявності договору про його реструктуризацію чи судове рішення, якщо таке є. Також є інформація для осіб, які не працюють і проживають самі. Громадяни, за рішенням комісії, не працюючи, які проживають самі, можуть звернутися на комісію для призначення на понаднормову площу. Також необхідно звернутися із заявою, але зауважуємо те, що не більше, ніж на 30% становить призначення додаткової норми. Торік на обліку перебувало понад 12 тисяч сімей, які отримували субсидії, але законодавець уніс зміни, і тепер ця кількість буде значно меншою. Є багато обмежень, згідно з якими претендувати на цю допомогу вже не можна. Це, зокрема, площа понад 200 квадратних метрів для житлових будинків, 120 для квартир. Також здійснення покупки або витрат на суму, що перевищує 50 тисяч гривень. Це покупка авто, з дати реєстрації якого минуло менше 5 років. Це випадок, якщо в складі сім'ї є особа непрацююча, або особа, яка не сплачує за себе при цьому єдиний соціальний внесок. Окрім того, хочемо також відзначити, що для отримання житлової субсидії на опалювальний період із заявами та деклараціями повинні звернутися орендарі житлових приміщень, внутрішньо переміщені особи, особи, які звертаються за отриманням житлової субсидії на тверде паливо, особи, в складі сім'ї яких кількість зареєстрованих фактично проживаючих менша, ніж кількість зареєстрованих, а також особи, в яких відбулися зміни в складі сім'ї. Такі особи повинні звернутися із заявами та декларацією до управління надання адміністративних послуг міста Коломиї для того, щоб їм на опалювальний сезон була призначена житлова субсидія. Також продовжений термін подання заяв щодо повернення частини невикористаної суми субсидії до 1 листопада. Тобто, хто зекономив на житлово-комунальних послугах, може звернутися до Департаменту соціальної політики Коломийської міської ради. Із заявою, за рішенням комісії, такий термін продовжений і буде виплачені дана економія. Виплата економії проводиться по спливу 2 місяців після початку опалювального сезону. Щоб отримати субсидію, треба працювати або стояти на обліку в центрі зайнятості, або сплачувати єдиний соціальний внесок, не купляти дорогі речі та не бути за кордоном більше як 60 днів, якщо мова не йде про лікування чи відрядження. Зміни у законодавстві. З 1 жовтня набрала чинності постанова управління Фонду соціального страхування України. Вона передбачає зміни щодо виплат фінансової допомоги особам, які втратили працездатність. Набирає чинності нова постанова управління Фонду соціального страхування України,
якою затверджено новий порядок фінансування страхувальників для надання матеріального забезпечення застрахованим особам у зв'язку з тимчасовою втратою працездатності та окремих виплат потерпілим на виробництві за рахунок коштів Фонду соціального страхування України. Хочу наголосити на основних змінах, які будуть запроваджені. З 1 жовтня змінений бланк заяви розрахунку. До цього бланку є 5 додатків. Тобто один додаток – це є матеріальне забезпечення, вагітність та пологи. Другий додаток – це є допомога на поховання. Розділено. Третій додаток – це є нарахування по тимчасовій втраті працездатності потерпілому внаслідок нещасного випадку на виробництві та профзахворювання. Четвертій додаток – це переведення потерпілого на легшу нижчооплачувану роботу. І п'ятий додаток – це є допомога на поховання потерпілого та витрат, пов'язаних з ритуальними послугами. Якщо питання якісь виникають при оформленні заяв розрахунків, бухгалтери мають контакти спеціалістів, будь ласка, в телефонному режимі, кому зручно підходьте, ми завжди раді надати допомогу по оформленню. Це для нас те ж саме нове, але, ну, по крайній мірі, ми знаємо, як це оформляти. Далі. Якщо раніше лікарняні бухгалтерія могла накопичувати у себе, що породжували безпідставні скарги застрахованих осіб, чому немає фінансування, цей порядок передбачає, що після визначення комісією по соціальному страхуванню про надання матеріального забезпечення, страхувальник зобов'язаний, тобто підприємство, протягом 5 робочих днів провести нарахування, оформити заяву розрахунок та подати до органів фонду на відшкодування. Органи фонду протягом 10 робочих днів відшкодовують кошти на підприємство, на спецрахунок. Після дня виплати застрахованій особі страхувальник зобов'язаний протягом місяця надати повідомлення до органів фонду про проведення таких виплат. А можна надавати як заявку, так і повідомлення електронкою з застосуванням електронно-цифрового підпису або безпосередньо на паперових носіях до фонду. Також повідомлення ще можна надсилати листом з повідомленням. Працевлаштування та виплата мінімальної заробітної плати. Яке покарання чекає роботодавців, які порушують законодавство? Про це будемо говорити в прямому ефірі на телеканалі НТК. Четвер, 4 жовтня, початок о 20-й годині. У гімназійній родині поповнення близько 60 кращих учнів Коломийщини стали гімназистами. Посвята традиційно відбувається в останні дні вересня, у день народження Михайла Грушевського. Ім'я цього видатного українця і носить Коломийська гімназія. Складають обітницю новоспечені учні традиційно на подвір'ї «Альма-Матер». Однак цього року провести свято завадила погода. Урочистості відбулися в актовій залі. Аби стати гімназистом, учням шкіл потрібно скласти іспити з математики, української мови, пройти співбесіду з англійської та психологічні тести. Охочих носити гідне ім'я гімназиста щороку чимало, однак під силу пройти усі випробування тільки найкращим. Анастасія серед них. Я захотіла просто вчити різні мови. Дуже люблю писати словникові диктанти. Десятирічна дівчинка каже, у гімназії вже вивчає англійську та німецьку мови. Згодом освоюватиме і латинську. Настя мріє стати пластичним хірургом. Мені подобається прикрашати когось. Я дуже люблю, коли люди дякують мені за те, що я їм допомагаю. Тато Насті каже, бути гімназисткою престижно, і він гордий, що його донечка обрала такий шлях. Вже це як не інститут, не університет, але трошки краще, ніж школа. Це був вибір дитини, ми не примушували. Настя, як і інші два класи першачків-гімназистів, без вагань попрощалися із школою, у якій навчалися, і сіли за гімназійну лаву. Тут вони уже місяць навчаються, проте тільки тепер стали справжніми гімназистами, склавши обітницю, розповідає директор гімназії Володимир Ткачук. Перший директор відродженої гімназії Григорій Гуменюк оголошує обітницю гімназиста. Така святкова, урочиста обіцянка гімназиста, яку вони дають на весь час навчання в навчальному закладі.
Ну і крім того, гімназисти завжди, чи це була стара гімназія, чи це є відроджена гімназія, вони виконують гаудеамус. Гімназисти складають обітницю у день народження Михайла Грушевського, пам'ятник якому є на подвір'ї навчального закладу. Так відбувається уже 29 років поспіль. Щороку ми маємо повні два паралельні класи, близько 60 дітей. Загалом у Коломийській гімназії імені Михайла Грушевського навчаються понад 400 учнів. У день посвяти у гімназисти, розповідає директор закладу, відбувається передача наступному поколінню гімназійних традицій. Ми запрошуємо випускників різних поколінь, які мають теж бути присутніми, які мають згадати свою альма-матер, які мають подивитися, як відбуваються ось ці події і як це було в їхній час, коли вони приймали цю посвяту. У гімназії, розповідає керівник, учні мають нагоду навчатися суспільно-гуманітарним та філологічним спрямуванням. Англійська мова – це має бути німецька мова, це має бути історія українська, які мають бути пріоритетними у гуманітарному спрямуванні вивченні даних діток. Звичайно, що це не ущерб природничо-математичному циклу. Випускники гімназії, пишається дирекція, стають студентами кращих українських та закордонних вищих навчальних закладів. Література для підлітків Коломию відвідали письменники Сергій Гридін з Рівного та Олена Ришко з Києва. Автори презентували книги видавництва «Академія». Зустріч відбулася в музеї писанкового розпису у рамках другого загальноміського фестивалю книги. Письменники Сергій Гридін та Олена Ришко пишуть здебільшого для підлітків і про підлітків. У своїх книгах описують кохання, стосунки із батьками, розповідає викладачка кафедри філології Коломийського навчально-наукового інституту. Сергій Гридін дуже цікавий більше для підлітків хлопців, Олена Ришко для дівчат. Сергій Гридін з Рівненщини привіз для коломийських читачів кілька книг. Цікаво, що письменник був сапером у зоні бойових дій. Ось це він передає у своїй літературі. Він в роздумах, переосмисленні філософії життя. Головні герої обох книжок – це хлопці, книжки психологічні, і це абсолютно життєві історії, які могли трапитись у ваших сусідів, у ваших друзів, у ваших родичів. Оксана Ришко у Коломиї не вперше. Київська письменниця привезла одразу кілька книг, у тому числі і новинку «Король Даркнету». За останній рік у мене вийшло три книжки «Дівчина з міста», «Знає тільки Мару» і теперішня «Король Даркнету». То що таке Даркнет? Це тіньовий сегмент інтернету. Ця книжка має позначку 16+, є двоє підлітків, які йдуть на побачення, а потрапляють в епіцентр розслідування вбивства. Вони проводять паралельне розслідування, їм допомагає їхній друг-хакер. І, власне, вони підключають фахівця із Даркнету для того, аби розкрити це вбивство. До слова, цю книгу Олена Ришко вже презентувала на Львівському форумі. Вона дуже зайшла сучасним підліткам. Презентація літератури та зустріч із читачами відбулася в рамках фестивалю «Книга відкриває світ», який вже вдруге відбувається у Коломиї. Працівники Коломийської централізованої бібліотечної системи відзначили Всеукраїнський день бібліотек. Одразу дві великі події додали особливості святу. Гвіздецька масова бібліотека здобула третє місце в обласному етапі Всеукраїнського конкурсу «Краща бібліотека 18-го року». А голова районної державної адміністрації Любомир Глушков, голова районної ради Роман Дячук з нагоди свята вручили новенький комп'ютер для користувачів бібліотеки села Спас Долішнє. Очільники району відзначили важливість просвітницької роботи бібліотекарів, нагородили спільними грамотами. Щирі слова вітань на адресу бібліотекарів звучали від начальника відділу культури районної державної адміністрації Людмили Федор, голови Коломийського міськрайонного товариства «Просвіта» Василя Глаголюка, директора Коломийської друкарні Петра Крив'юка, голови Коломийського відділення Всеукраїнського об'єднання ветеранів Богдана Мельничука, директора Центральної районної бібліотеки Наталії Тарновецької. Роботу кожного бібліотекаря відзначено у номінаціях. Цього жовтня у міському палаці культури «Народний дім» відбудеться творчий звіт народної аматорської чоловічої хорової капели медичних працівників «Жайвір» відділу культури Коломийської районної державної адміністрації з нагоди 65-річчя створення колективу. Початок о 14-й. «27 вересня на свято Вознесення Чесного Христа громада села Нижній Вербіж освятила давню пам'ятку «Хрест на честь скасування панщини». Детальніше Василь Нагірний. 27 вересня на свято Вознесення Чесного Хреста громада села Нижній Вербіж освятила давню пам'ятку «Хрест на честь скасування панщини».
Впродовж кількох десятиліть цю історичну пам'ятку зберігали на Нижньовербіському кладовищі. Після Другої світової війни атеїстичні бригади під керівництвом комуністичних керманичів села наказали знести пам'ятний хрест з центру села. Однак знайшлися свідомі односельці, які врятували його від знищення. Був серед них і пан Павло Андрушко. Прийшов час, той атеїстичний, що такі пам'ятники, такі хрести, де б вони не були, вони валили, ну, як-то руйнували і нищили, і складали, хто знає де. Ну, цю каплицю так само. І коли я їхав з Другої зміни разом з Ласійчук Василем Івановичем, то якраз цю каплицю розтягали. Тут був директор школи Третьяков, і ще там були якісь з ним люди. Ну, може такі, що не кончу за них вже й згадувати, то є у них родини і так далі, то наругу на себе не треба робити. У травні 1848 року по всій Галичині, яка територіально входила до Австрійської імперії Габсбургів, масово насипали символічні могили. Їх увінчували кам'яними пам'ятними хрестами з нагоди підписання декрету про скасування панщезняних повинностей. Такі хрести встановлювали і на Коломийщині, зокрема у селі Нижній Вербіж. Рівно 100 років хрест нагадував про ті часи, допоки його не знесли войовничі хрестоборці. Серед тих, хто ініціював повернення пам'ятки на її історичне місце, є краєзнавець Іван Лучак. Так ми давно думали, як його повернути на це місце. Цієї весни Петро Чорнюк, активний молодий чоловік, звернувся до мене і запитав, де такий хрест є, бо він чув про нього. Я його повів на центр, ми подивилися, як би його повернути на давнє місце. За сприяння меценатів села хрест встановили біля каплиці. Реставрацією давньої християнської святині займалися учні тутешньої школи мистецтв, а місцеве духовництво Нижнього Вербіжа освятило пам'ятку. 4 жовтня на фасаді Коломийського медичного коледжу імені Івана Франка відбудеться відкриття меморіальної дошки громадському діячеві, просвітянину, колишньому директорові коледжу Ігорю Федику. Початок о 14:00. Замість старих розбитих доріг – ідеальні небесні траси, а замість автомобіля – літак. Коломийські пілоти Андрій Блінов та Ігор Табанюк пропонують переходити на повітряний транспорт. Кажуть, це вигідно для підприємців, котрим часто доводиться їздити у бізнес-справах. Адже до Києва на літаку – година 40. Послугу пілота можна замовити на аеродромі, а можна і самому оволодіти цим видом транспорту. Аби кермувати сталевим птахом, потрібна ліцензія приватного пілота. Її можна отримати після півторамісячного навчання в Коломийській пілотній школі. Там якраз зараз набирають курсантів. З таким документом можна кермувати власним літаком, брати двокрилого в оренду або ж розвиватися у цьому напрямку та отримати престижну професію льотчика. То як у Коломиї стати авіатором, дізнавалась Галина Досин. Не просто літати у власне задоволення, а й розвиватися та вчити інших, так кажуть коломийські авіатори-професіонали Ігор Табанюк та Андрій Блінов. Вони очолюють Прикарпатську дитячо-юнацьку спортивну асоціацію малої авіації. Працюють із дітьми і з дорослими. Пропонують стрибки з парашутом та безпосередньо польоти. А ще закликають коломийських бізнесменів переходити на повітряний транспорт. Тому запрошують всіх охочих на навчання у школу пілотів, яка діє на Коломийському аеродромі. Зараз триває набір у нову групу. До слова, Коломия є філіалом Західноукраїнської школи авіації, яка діє у Львові. Плануємо тим, хто закінчив нашу льотну школу, можна буде у нас взяти літак на прокат. Якщо вам треба буде в Київ по справам, чи во Львов по бізнесу, чи за кордон, ви можете взяти у нас літак на прокат. Це в усіх нормальних розвитих країнах є. Розпочати навчання у школі може кожен охочий, незалежно від віку та освіти. Треба зібрати пакет документів – це паспортні дані, код, фотографія 3х4, військовий квиток чи довідка з військкомату. Навчання на вибір є очне та заочне, триває півтора місяця. Складається з теоретичної та практичної частин. Навчатиме курсантів інструктор Ігор Табанюк, який має на це відповідну ліцензію від Західноукраїнської школи пілотів. На сьогоднішній день авіатор вже має 17 випускників, які літають самостійно. Заочне
видаються 6 конспектів по дисциплінам, такі як навігація, аеродинаміка, конструкція літака, воздушне право, метеорологія і безпека польотів. Через півтора місяця здаються зачети, не екзамени, зачети, на яких потрібно на 100 питань відповісти 86 вірно. Даються 3 варіанти відповіді, на яких не так складно відповісти. Теоретичне навчання коштує 16 тисяч гривень. Далі потребує пройти медичну комісію. В Києві є 3 різних заклади, які приймають цю комісію і дають право виконувати польоти. І далі приступаємо до практичного навчання польоти. Потрібно налітати 42 години. За ці 42 години потребує заплатити немалу суму. Тут, на жаль, вона коштує в переводі на долари, тому що ми бензин і багато яких розходів, запчастини, вони все одно прив'язуються до долара. То в доларах це еквівалент 150 доларів льотна година. Загальна сума виходить до 7 тисяч условних єдиць, до 7 тисяч доларів. Цю суму не обов'язково платити відразу, а частинами або навіть поступово пропорційно набраним польотом. Зараз у школі мають 5 робочих літаків, ще 2 доукомплектовують. Курсанти розпочинають навчання на ось такому літаку українського виробництва «Аеропрак-22». Техніка настільки доступна в управлінні, що вже за 3 години учень самостійно кермує двокрилим. Найскладніші моменти у навчанні – це зліт та посадка. У цього літачка м'яка амортизація, тому початківцям якраз буде зручно. Володівши ним, можна впевнено пересідати на будь-який інший. Навіть на літаки нового покоління. Як, наприклад, ось цей – гордість Коломийського авіапарку, новенький 4-місний «Ротокс-914». Він легкий, повна маса до 850 кілограм. Це мається на увазі з пасажирами, з багажом, сам літак і паливо. Паливо 130 літрів, має крейсерську швидкість 225 кілометрів за годину і розхід десь 24 літра на годину. І відповідна вартість в районі 200 тисяч євро. Він новий. І з цього парку це єдиний новий літак. Після іспитів курсант отримує ліцензію. З таким документом можна брати літак в оренду або ж розвиватися у цьому напрямку та отримати престижну професію льотчика. А люди бізнесу можуть придбати власного сталевого птаха, зберігати якого пропонують в ангарі на Коломийському литовищі. Саме дешевий літак буде коштувати порядка 20 тисяч доларів. На навчання у школу інструктори запрошують саме коломиян. Кажуть, у нас є багато заможних людей, які фінансово спроможні стати пілотами. Купувати літак, який коштуватиме як хороший автомобіль, і виконувати за час 40 польоту до Київ або Дніпро за 2 години, Харків за 3 години, Одеса за 2 години 40 хвилин. І це все реально. Ну, я власно літаю по своїм справам кожен тиждень. Аби розказати та показати, що є на Коломийському литовищі, тут готують день відкритих дверей. 14 жовтня на Покрову запрошують усіх на свято авіації. Організатори обіцяють, що буде весело та цікаво. Ми виставимо всю техніку, ми покажемо, що ми можемо, як ми можемо. І ще ми хотіли би, діло в тому, що ми запускаємо ще парашутну секцію. Заняття буде безкоштовне. Ми запускаємо кружок юних пілотів. Заняття будуть безкоштовні. Ми запускаємо секцію дельтапланіристів, парапланіристів. Всі заняття будуть безкоштовні. До слова, громадська організація «Прикарпатська дитячо-юнацька спортивна асоціація малої авіації» діє в Коломиї 8 років. Її очолює Ігор Табанюк, його заступник Андрій Блінов. Кажуть, все роблять за власні кошти. Зараз розширюють та добудовують ангар, який вже буде площею 15 на 36 метрів. Кілька днів тому зробили нову доріжку для виїзду літаків на злітну смугу, а згодом облаштують ще й нову стоянку. Галина Досин, Сергій Горин, події НТК.
Вже рік у прийомній сім'ї на Коломийщині мешкають три хлопці з притулку. До себе у родину їх забрали корницька сім'я Марії Сіщук. Жінка каже, що спочатку діти були дуже стриманими, виглядали зляканими. Більше мовчали та дивилися на всіх з недовірою. Постійне спілкування та щирі відносини змогли розтопити маленькі серця. І вже зараз це розкуті, веселі, розумні і, що важливо, щасливі хлопчаки, які ні на крок не відходять від своєї мами. В усьому їй допомагають і при найменшій нагоді обіймаються та кажуть, що люблять. Цієї середи моя колега Галина Досин запросила цю дружню родину до себе в студію програми «Про все, крім політики». Дивіться в середу 3 жовтня на НТК о 20-й годині. Телефонуйте в прямий ефір та спілкуйтеся з гостями 38-00. Відроджуємо танцювальні вечори в Коломиї. Перша зустріч на танцювальному майданчику для людей поважного віку відбудеться у суботу, 6 жовтня в 17-й годині в приміщенні Народного дому. Вхід вільний. Запрошуємо всіх прихильників спорту на 53-й відкритий всеукраїнський турнір з вільної боротьби, який пройде 5-6 жовтня у манежі ФОСК Прикарпаття, що на вулиці Довбуша. Змагатимуться команди Вірменії, Грузії, Молдови, Білорусі, Угорщини, Польщі та всієї України. Початок сутичок з 10.00. І на цьому у нас все. Дякуємо вам за увагу. Значно більше інформації на сайті ntktv.ua. Побачимось!